Всім доброго дня! Наш навчальний курс для меблевиків участі в публічних закупівлях продовжується. І сьогодні в нас третій онлайн-семінар. Сьогодні ми будемо разом з Юлією говорити про говорити та розбирати вимоги до тендерної документації та кваліфікаційні критерії згідно зі статтею 16. Також хочемо зауважити, що навчання проводиться за підтримки програми USAID. І я хочу запросити до слова Тараса Ткаченка, представника програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України». Тарасе, вам слово. Вас не слышно, Тарас. Ага, все. Зараз, мабуть, чути. Так, дякую за представлення. Мене звуть Тарас Ткаченко. Я радник з питань розвитку бізнесу проєкту програми технічної допомоги «Конкурентоспроможна економіка України», яку фінансує Агентство міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки. Наша програма на прохання Асоціації меблевиків приєдналася до організації цього курсу вебінарів по продажам, організації продажів через платформу Прозоро. Наша програма триває з жовтня 2018 року, і термін її закінчення жовтень 2023 року. Вона розрахована таким чином на 5 років. Мета, як слідує з назви нашої програми, це підтримка підвищення конкурентоспроможності українських підприємств. Головним чином йдеться про підприємства малого та середнього бізнесу. Наразі ми працюємо з 5 секторами української економіки, які ми вважаємо мають один з найбільших потенціалів для зростання. Йдеться, як ви вже зрозуміли, про меблеву галузь, про IT-сектор, про туризм, харчову промисловість і індустрію кіновиробництва. Ми працюємо на рівні підприємств, бізнес-об'єднань, секторів, а також на загальнонаціональному рівні у питаннях створення сприятливих умов для ведення бізнесу. Що отримують підприємства від нашої програми? Ну, це консультативна підтримка, це навчання, це проведення бізнес-тренінгів, це надання грантів. Зараз в умовах коронавірусу і економічної кризи ми шукаємо шляхи для підтримки підприємців, компаній, як вижити в складних умовах економічної кризи. І сподіваємося, що цей курс вебінарів допоможе вам подолати економічні негаразди і ви знайдете шляхи для зростання продажів, ну, розвійте новий канал продажів з використанням платформи Прозоро. Цілі нашої програми, вони відповідають цілям бізнесу. Наші основні індикатори – це продажі, зростання продажів, зростання інвестицій, а також створення нових робочих місць. Ми сподіваємося, що ви отримаєте практичні навички продажів через Прозоро, зареєструєте свої компанії, знайдете цікаві для вас тендери, подасте пропозиції і почне продавати. Успіх вашого бізнесу – це успіх нашого проєкту. Я бажаю вам успіхів у навчанні і в розвитку ваших компаній. Ну, передаю слово вашому тренеру Юлії. Дякую. Будь ласка. Тарас, дуже дякуємо вам за підтримку. Юлія, да, вам слово, будемо розпочинати. Так, дякую. Взагалі, це дуже здорово, що є можливість брати участь у таких класних проєктах, які дійсно в такий тяжкий час підтримують бізнес. Тому я сподіваюся, що наша кінцева мета, вона все ж таки буде досягнута. Якщо у вас уже виникали якісь проблеми чи якісь питання, будь ласка, пишіть в чатик, пишіть мені у Viber, створений чатик, я вже говорила минулого разу. Після першого навчання ми створили чатик у Viber, ну поки що ви активно запитань не задаєте, але я там періодично вам закидую у чатик наш різні корисні силочки, які дають вам можливість в чомусь розібратися краще, наприклад, де відкрити цифровий підпис, ми про це теж уже говорили на минулому занятті, я кинула в чаті вам силочку, щоб було більш зрозуміло. Потім я вам ще різні корисні силочки буду в чаті додавати. І вже станом на сьогодні хочу сказати,
сказати, що у нас є ряд цікавих тендерів, в яких можна взяти участь. От ми сьогодні розглянемо тендерну документацію, і, звісно, я б дуже хотіла, я вам кину в чатик наші тендера, щоб ви на них звернули увагу. І, звісно, я вам допоможу взяти в цих тендерах участь, щоб ми підготовили документи. І ви можете не просто там самі знайти тендер, а перейти по тендеру, який ви отримаєте от посилиці, і спробувати в ньому участвувати. І це було б дуже чудово, тому що це підконтрольно було б, і була б можливість якраз пройти покроково і ділитися досвідом з рештою слухачів, які там по якихось причинах ще бояться взяти участь у тендері, вирішили дослухати все ж таки курс до кінця, і потім лише подати документи. Але подача документів на тендер – це наша основна мета. Тому ми з вами абсолютно всі, чи хтось пізніше, чи хтось раніше, подамо документи на тендера, які вам будуть цікаві. Тому що ваш час – це дуже якби цінний ресурс. І, звісно, щоб ми розуміли, що ми його використовуємо з користю, наша мета – це подати документи на тендера. Отже, ми якраз сьогодні почнемо поглиблювати свої знання у напрямку, які ж документи вимагає замовник на тендер, чи правомірно він вимагає. У нас буде тема, яка поділиться на дві частини. Ми почнемо сьогодні першу частину теми, і другу частину теми ми з вами розглянемо завтра. Сьогодні ми розглянемо такі основні опорні моменти, які може вимагати замовник у тендерах від учасників. Будемо розглядати детально кваліфікаційні критерії. Навіть, я думаю, що зайдемо на якийсь із тендерів, які оголошені саме на якісь меблі, скачаємо. От, щоб ви розуміли, як потрібно, я спеціально не захотіла вам показувати вже скачені документи, я хочу вам показати, як ви можете скачати самі тендерну документацію, як ви самі можете знайти тендер, який вас цікавить, щоб був плюс такий більш-менш тренінговий інструмент. А плюс я вам кинула уже в чатик навчальний коди меблів, там по третій цифрі, по четвертій цифрі, оскільки у нас різні напрямки меблевиків на навчанні, четверта цифра може відрізнятися. Хтось займається стільцями, хтось столами, хтось ліжками, хтось фурнітурою, хтось шафами, тобто ви можете займатися різними напрямками. І я вам спеціально дала по третій цифрі таке дерево коду, воно загальне, а четверта циферка, вона може відрізнятися. От там, де відрізняється четверта циферка, там не всі коди класифікатора, основні три циферки, ви зайдете в чатик подивитися, як вони виглядають, і четверта циферка може відрізнятися. Вона може бути якби під саме той продукт, з яким ви на ринку торгуєте. Тому ви виберете під себе і будете саме такі тендера вибирати. Можливо, вам буде цікаво кілька позицій. Завтра ще ми будемо розглядати можливість залучення субпідрядників. Але тут момент в тому, що субпідрядників ви можете залучити при закупівлі, якщо ви продаєте, а замовник закуповує при закупівлі з замовником послуг. Ну, послуги – це може бути якийсь монтаж, це може бути якісь там прорахунки, це все може бути віднестися до послуг. Але з товарами, на жаль, коли ви продаєте товари, не можна залучати субпідрядників чи співвиконавців. Але, звісно, я вам буду завтра розказувати хитринку одну невеличку, що ви можете, це ж не обов'язково, ви можете зайти з товаром вашого партнера, вашого колеги, тому що асоціація меблевиків – це прекрасна можливість, якщо ви знайшли цікавий тендер, де ви можете, ви розумієте, ви можете бути конкурентним, і, наприклад, вашим колегам на цей тендер вони не зайшли по якихось причинах, або їм не цікаво, або вони взяли іншу стратегію розвитку свого бізнесу. Звісно, ви можете брати участь у таких тендерах і продавати або пропонувати продукцію своїх колег замовникам. І це теж дуже чудовий варіант, з яким
яким можна заходити на тендера. Я вам так організаційно сказала, чим ми будемо сьогодні з вами займатися. І тепер давайте вгружатися в саму тендерну документацію, дивитися нашу презентацію, дивитися наш закон і дивитися, які документи потрібно готувати учасникам для того, щоб мати змогу взяти участь у будь-якому тендері. Отже, ми зараз переходимо на презентацію. Я відкриваю презентацію нашу загальну. Ось наша презентація. У вас має на екранчиках з'явитися презентація зараз. Відреагуйте, будь ласка, скажіть, чи з'явилася, щоб я розуміла, чи все у нас ок. Скажіть, будь ласка, так, може, в чатіку можете написати. Видно, видно презентацію. Так, так, дякую. Все, тоді йдемо по наших слайдиках поступово і до роботи. Отже, тендерна документація. Тендерна документація, чому ми починаємо її розглядати? Якби деякі учасники, які можуть вже давно брати участь у закупівлях, зможуть запитати, а чому нам не показує тему тендерна пропозиція? Ми якраз на тендерну документацію, а тендерна документація – це документ замовника, це документ нашого замовника, умовно, це правила гри, які повторюють вимоги закону і які плюс додані вимогами замовника, як він хоче, щоб учасник подав тендерну пропозицію, які він там вимоги включає в тендерну документацію, які нюанси можуть бути, ми це все зараз розглядатимемо, тому що для того, щоб вам коректно підготувати свою пропозицію, пропозиція – це якби відповідь учасника на вимоги замовника, на тендерну документацію. Коли ви будете брати участь у тендері, ви будете, звісно, готувати пакет документів, і це буде називатися тендерна пропозиція. Цей пакет документів ви будете загружати в свої кабінетиках учасників файліки, і плюс ви будете готувати там, чи це будуть по формах, передбачених замовником у тендерній документації, чи це можуть бути документи, просто прописана вимога, що такий документ потрібно, щоб учасник. Ви будете на вимогу замовника готувати такі документи згідно вимог. А плюс я вам ще дам пакет таких документів, примірних документів, які документи є у мене, щоб це відповідало. От завтра ми будемо розглядати статтю 17, щоб ви не робили там багато довідок, ви зробите одну довідку, але з усіма пунктами по статті 17. Тобто я вам зроблю такі вже дам тренування довідки, які будуть у вас уже готові, і ви, якщо захочете, щоб не придумувати кожен документ, а ви можете відкрити, подивитися, ага, така довідка у мене є, тільки треба підставити свої ініціали або зробити на фірмовому бланку. Така довідка в мене вже є, така довідка в мене є, тобто це вам буде значно полегшить ваше життя. В залежності від складності тендера, наповнення кількість вимог по документах може дуже бути різне. Саме великий тендер, сама велика пропозиція, яку доводилося мені робити, тримати в руках, це була тендерна пропозиція на 2000 сторінок А4 аркушів. Ви уявляєте, яка це була пропозиція. Це була ще паперова пропозиція, і це було 2 тома. Тобто в наших, звісно, в меблях такого не буде. Ну, там буде до 20-30 документів, ну, це якщо якісь там суперскладні меблі, які треба буде підготувати. В середньому це 15-20 довідок потрібно буде зробити для того, щоб взяти участь у тендері. Близько 10 з цих довідок я вам дам як приклади. Вони у вас будуть, навіть такі формочки документів, що тільки підставили своє ім'я, свою компанію і зробили на фірмовому бланку. Решту довідок я вам дам як візуально приклад, тому що вони у вас будуть згідно ваших особливостей. Якщо це стосується від вас, вимагатимуть договір, якийсь там договір, що ви вже такі меблі виготовляли або продавали такі меблі, то, звісно, це у вас буде абсолютно свій договір. Я тільки скажу вам, сьогодні ми зараз якраз будемо розглядати статтю 16, що це може
може бути, які супутні документи до договорів замовники можуть вимагати. Тобто отак от покроково ми про це все будемо говорити, і буде пакет документів. Якщо ви будете уважно слухати, ви, звісно, розберетеся в цьому пакеті документів, і вам буде простіше участвувати в закупівлях. Отже, тендерна документація. Стаття 22 закону. У нашому законі про закупівлі є 22 стаття. По суті, 22 стаття, вона перелічена, містить перелік вимог, які повинен вимагати замовник від учасника. І в цілому ті вимоги, які повинен замовник включити у тендерну документацію. Якщо якусь вимогу замовник не включить у документацію, то він порушить закон. І на такі вже порушення зреагують контролюючі та перевіряючі. Тому ми з вами будемо зараз 22 статтю розглядати, що замовник може вимагати, і якщо він вимагає більше, то, звісно, ви будете розуміти, що це виходить за межі, за рамки статті 22 закону, або така вимога, наприклад, не включена в статтю 22 і є незаконною. Потім ми будемо говорити про межі законності, які довідки, які не включені у статтю 22, але замовник може вимагати. Щоб не було такого, я часто працюю опрацьовую документи і учасників, і замовників. І коли я читаю, що замовник там вимагав, просив якийсь сертифікат якості, а учасник пише скаргу або вимогу прибрати цю інформацію, ну це не зовсім правильно, тому що якщо сертифікат якості, його могли там на якийсь товар взяти абсолютно всі учасники, то це не означає, що це дискримінація або якесь обмеження учасника щодо участі у такій закупівлі. Це означає, що, можливо, десь учасник полінувався або невчасно взяв такий документ. Ми будемо розглядати статтю 23 щодо якості, як ви можете реагувати на, це завтра буде у нас, на вимоги замовника, і які правомірні чи неправомірні вимоги все ж таки щодо якості у надпорогових закупівлях, у тендерах. Давайте провалимося сьогодні в 22-ту і в 16-ту, щоб нам було ясно з цими вимогами. Отже, що повинна містити тендерна документація? Умовно, вона ділиться на 4 великих блоки. Це технічні вимоги до предмета закупівлі, звісно, технічні характеристики, креслення. Ми зараз вгрузимося у кожен блок. В перший блок, в технічку, ми вгрузимося завтра. Сьогодні вгружаємося в кваліфікаційні критерії і теж поговоримо по проєкту договору. Я вам покажу, як саме замовник вимоги прописує, і я вам покажу, як саме ви маєте відреагувати на такі вимоги. Отже, кваліфікаційні критерії – це такий великий другий блок, який ви маєте детально в документах замовника вивчити, що саме замовник від вас хоче, і підготувати згідно його вимог кваліфікаційні критерії, довідки, документи. Проєкт договору – це обов'язкова вимога статті 22, що обов'язково має бути, хоче замовник, не хоче замовник, він включає проєкт договору. Коли ви бачите в тендерній документації проєкт договору, ви його детально теж вивчаєте, не просто підписали, ми погоджуємося, а ви детально вивчаєте проєкт договору, тому що в подальшому ніхто не буде змінювати цей договір. І в законі перелічені пункти, згідно яких можна змінювати договір. Ми їх розглянемо. Та інші вимоги. До інших вимог відноситься стаття 17. Це вимоги, коли замовник може, умови, коли замовник може відхилити пропозицію учасника. У нас завтра такий буде серйозний теж досить блок. Ми будемо розглядати причини відхилення учасників по статті 17. Які довідки потрібно надавати? Незалежно від того, що є роз'яснення, я вам теж це роз'яснення завтра покажу, все рівно, щоб ви знали, що учасник має готувати, що замовник повинен дивитися сам у електронних відкритих реєстрах. І я вам із-за цього дам по статті 17 загальну довідку, щоб ви знали, що цей документ ви не повинні готувати. Цей документ від вас ніхто не має права вимагати, тому що
ця інформація є у відкритому реєстрі, і нехай замовник сам заходить в цей реєстр і дивиться інформацію. Але перш ніж все рівно працювати з статтею 17, або після того, як ми попрацюємо, я б вам рекомендувала, щоб ви кожен так само перейшли по посилочках і подивилися у відкритих реєстрах інформацію про себе, щоб ви знали, як це шукати, яку інформацію бачить замовник. А ще цікавіше, ви можете в будь-який момент в цих відкритих реєстрах знайти інформацію про свого конкурента. Якщо вам потрібна якась детальна інформація, ви бачите, ви не перемогли в тендері, а переміг якийсь інший учасник. І ви можете подивитися про нього інформацію у відкритих реєстрах, такі якби внутрішні моменти. Ну і, звісно, всі документи, які будуть в Прозоро, теж будуть доступні для вашого перегляду. Тобто, таким чином можна буде попрацювати з документами інших учасників, конкурентів. Бо буває таке, що вибирають когось переможцем, ви дивитеся, у переможця можуть бути щось некоректно оформлене, неправильні документи. І оскільки ви є професіоналами в своїй галузі, замовники не завжди добре розбираються в тому, що вони вимагають і просять. Тому що закупівель багато, вони не у всьому можуть знати. Не на всіх нюансах. А ви, як професіонали, ви можете, звісно, краще якусь рекомендацію замовнику надати, тому що йому не завжди легко розібратися в тому, що він закуповує. І можуть бути вимоги некомпетентні, тому ви можете навіть трошечки допомагати замовнику у тому, щоб закупівля відбулася якісною. Отже, статтю 23 покажу окремо, в неї вгрузимося. Ну, зараз, після слайдиків. А потім кваліфікаційні – це те, про що ми говоритимемо сьогодні. А завтра, якщо встигнемо ще сьогодні проєкт договору, не встигнемо, то ми ці два пункти лишимо на завтра. Проєкт договору і інші вимоги – це згідно статті 17. Отже, стаття 23 – це наші технічні вимоги, які можуть бути у тендерній, не можуть бути, обов'язково будуть у тендерній документації. У нас зараз є така дуже цікава частинка 2 у статті 23, де написано, що у разі, якщо предмет закупівлі в подальшому буде використовуватись фізичними особами, технічні специфікації повинні складатися з врахуванням потреб осіб з інвалідністю або проектувальних вимог для врахування потреб усіх категорій користувачів. І з цього цей такий достатньо цікавий пункт, як ви бачите. Ви так сидите і думаєте, яким же чином цей пункт стосується меблів. А момент в тому, що стаття 23, вона є загальною. І вона не передбачає там, наприклад, ми так собі думаємо, що це стосується більше сфери будівництва або поточних ремонтів, капітальних, якщо там ремонтують якісь сходинки, по яких будуть ходити люди, то це так. Ні, ця стаття стосується абсолютно всіх закупівель. І якщо ви робите меблі і купляється ці меблі центр, наприклад, якийсь у нас зараз дуже популярно, щоб ви облаштовували різні там соціальні центри або там якісь якісь там органи, де будуть потім які приходити люди і, звісно, будуть користуватися цими меблями. Так от, прописана така вимога. І я вам всім рекомендую обов'язково на виконання цієї статті, щоб ви прописували, що просто давали навіть довідку в довільній формі, що при використанні в подальшому предмету закупівлі фізичними особами в технічні специфікації складалися або складаються з врахуванням вимог, потреб осіб з інвалідністю та всіх категорій населення. Що це за категорії населення? Це можуть бути діти, це можуть бути люди похилого віку, це можуть бути вагітні жінки, і так далі, і так далі. Тобто, щоб ця довідка, можливо, навіть йшла від вас, тому що замовники цю довідку, вони вимагають не завжди. Але оскільки така вимога є, то щоб ви якби навпаки забігали наперед і просто писали, як ставили до відома замовника, що окей,
наші меблі є безпечні, і вони враховують потреби усіх категорій населення. Тобто, таким чином, ви якби навіть забіжите наперед, якщо замовник таку вимогу не передбачить у тендерній документації. Потім, щодо еконорми, у нас якби трошечки ми змінимо формат, ми про еконорми поговоримо сьогодні, а про проєкт договору завтра. У разі встановлення екологічних чи інших характеристик товару в нашому випадку, замовник повинен в тендерній документації визначити, які маркування, протоколи випробувань або сертифікати можуть підтвердити відповідність предмета закупівлі технічним характеристикам. Маркування, протоколи випробувань, сертифікати повинні бути видані органами оцінки відповідності, компетентність яких підтверджена шляхом акредитації або іншим способом, визначеним законодавством, чи технічний паспорт, який розглядатиме замовник. Що це за вимога? Це вимога, коли замовник хоче від вас, звісно, якісь сертифікати. Це можуть бути абсолютно різні сертифікати. Ну, ми розуміємо, що меблева галузь – це така досить специфічна галузь, і в ній можуть бути працювати, ну, я розумію, що оскільки ви в асоціації, якість ваших меблів, вона, звісно, хороша. Можуть бути якісь неблагонадійні учасники, які економлять на матеріалі, які можуть економити там на якійсь фурнітурі, і виходить так, що потім цим можуть користуватися діти, або, наприклад, склеювання матеріалу відбувається неякісним там клеєм, не по технології, і це може потім призвести до алергічних реакцій, ну там до різних неприємних ситуацій. Я, наприклад, за те, щоб якщо, ну, а замовник в цьому не розбирається. І якщо ви чітко розумієте, що не може бути ліжко коштувати 1000 гривень, яке закуповує замовник, тому що якщо це буде 1000 гривень, це буде дуже неякісний матеріал, це буде дуже неякісне ліжко, і це дуже буде, ну, незрозуміло, що закупить замовник. Тому ви можете навіть прописувати, що це собівартість нормального ліжка, яке буде з екологічними там сертифікатами, яке буде екологічне, з нормально там склеєне, яке буде нормально зроблене з нормальних матеріалів, воно не може коштувати 1000 гривень. І оскільки ви пропонуєте замовнику закупити якість, ви пропонуєте йому переглянути очікувану вартість закупівлі, оскільки він ризикує закупити неякісний товар, неякісну продукцію. І оскільки у нас є стаття 5 в законі, яка говорить про принципи, я вам показувала цю статтю 5 на першому занятті, і ми з вами говорили, що мета закупівлі замовника – це не лише найнижча ціна, а плюс пропорційно ця закупівля повинна бути ефективна. І от ви можете навіть отаким чином вимагати від замовника переглянути вимоги до предмета закупівлі і вимоги до очікуваної вартості, оскільки згідно тієї вартості, яку він виставив, це неможливо, щоб був якийсь якісний товар. Отаким чином теж можна проговорювати. Щодо маркування протоколів випробування сертифікатів. Якщо замовник посилається в тендерній документації на конкретні маркування, протоколи випробувань чи сертифікати, він зобов'язаний прийняти маркування, протоколи випробувань чи сертифікати, що підтверджують відповідність еквівалентним вимогам та видані органами з оцінки відповідності, компетентність яких підтверджена шляхом акредитації або іншим способом, визначеним законодавством. Якщо замовник попросив від вас якийсь сертифікат випробувань чи якесь маркування, а ви розумієте, що у вас є сертифікат, але він виданий, ну, от саме не такий, як хоче замовник, ви можете дати аналогічний сертифікат, і якщо, ну, звісно, якщо він виданий органам компетентним сертифікації, то окей, ви даєте цей документ і пояснюєте,
пояснити, що це аналогічний абсолютно документ. І що замовник, якщо вас відхилить, він порушить закон, оскільки вам стаття 23 дозволяє подавати аналогічні сертифікати. Ну, якщо замовник щось одне просив, у вас є дуже подібний документ, це закон робити дозволяє. Крім того, я хочу, щоб ми зараз перемкнулися у статтю, ми зараз перейдемо у закон, і я вам покажу, де в статті 23 якраз написано такі можливості і такі вимоги. Ось наша стаття 23 щодо маркувань сертифікатів протоколів випробувань. Ось, будь ласка, та вимога, про яку я говорила, що обов'язково повинен замовник вимагати щодо всіх категорій користувачів. Незалежно, тут не написано ніде, що це повинно бути лише там стройка або лише якийсь там конкретний предмет закупівлі. Тут написано в цілому, якщо предмет закупівлі буде використовуватися фізичними особами. Тобто це може бути будь-який предмет. Але у нас замовники, закон у нас досить недавно почав діяти, вони не всі взагалі, я дуже рідко зустрічаю у тендерних документаціях, коли замовники прописують цю вимогу. І по суті вам якби добре, але замовник порушує закон, якщо він цю вимогу не прописав. І коли контролюючі та перевіряючі з метою здійснення моніторингу замовника будуть бачити, ви можете виграти, а замовника будуть зобов'язувати відмінити тендер із-за того, що він не прописав вимоги, які є обов'язковими. Тому ви можете навпаки прописувати, вкладати в свої документи якісь додаткові документи, ну, додатково, по, якщо вимоги немає, ви додатково вклали якийсь лист або гарантійний лист або якийсь сертифікат, то це навпаки буде великий плюс. І тоді замовник може пояснити перед контролюючими: окей, я не просив, але ось у мене є переможець, який мені цей документ надав, тому закон не порушено. І по суті ніхто не буде чіплятися, оскільки ви якби з власної ініціативи подали такий документ. Потім, ви пам'ятаєте, що ми говорили з вами про спрощені закупівлі, і ось ми зараз говоримо з вами про тендера. У тендерах, якщо в спрощених закупівлях замовник міг прописати, що хочу, наприклад, фурнітуру конкретної фірми, чи хочу ліжко конкретного виробника. І тоді учасник міг зайти з ліжком конкретного виробника, ну, з конкурентною ціною в межах очікуваної вартості. Або фурнітура могла бути теж конкретного виробника, і це має право вимагати замовник у спрощених закупівлях, у тих, які менше, ніж поріг. У надпорогових закупівлях замовник не має права вимагати, ну, тобто він, якщо навіть вимагає, бувають різні випадки, що хтось уже там конкретно він купляв якісь меблі, і він хоче докупити частину меблів, там до, у нього знову з'явилися гроші, він хоче дооблаштувати приміщення, і хоче меблі саме там такої фірми, чи саме з такого там дерева, чи саме от такі от з такими особливостями. І ви розумієте, що саме з такими особливостями, з цією фірмою або з цим деревом працює, ну, там тільки виробник, да, якийсь конкретний. А ви можете бути постачальником, там, дилером, і, звісно, якщо у таких от надпорогових закупівлях замовник напише, що повинно бути саме там червоне дерево, ну, звісно, замовник такого не напише, бо це для нього буде дуже дорого, там якийсь дуб чи якийсь конкретний матеріал, то, звісно, він повинен написати фразу або еквівалентні. Він може вказувати матеріал, якщо на загальних підставах, що це може бути так, дуб, але не конкретно цієї фірми. Якщо він захоче матеріал конкретної фірми, він повинен обов'язково написати фразу, як ви бачите, або еквівалент. Якщо він не напише фразу або еквівалент, то, звісно, він буде встановити дискримінаційні вимоги, і ви можете оскаржувати його дії, оскільки його тендерна документація містить дискримінаційні вимоги, і ви не можете взяти участь у такій закупівлі. Тому, якщо в надпорогах ви бачите,
бачите посилання на фірму, марку, якийсь конкретний патент, джерело походження, це означає, що замовник виставив дискримінаційну вимогу. І ви маєте право на відповідному етапі, ми будемо розглядати на якому, ви матимете змогу вже вимагати від замовника прибрати таку дискримінаційну вимогу. Якщо ви звернетесь до замовника вчасно, то, звісно, він не може не відреагувати, тому що закон зобов'язує замовника писати, давати відповідь на вашу вимогу. Або якщо ви звернулися за роз'ясненнями по тендерній документації, замовник зобов'язаний дати вам відповідь протягом 3 робочих днів. Ми про це ще теж будемо з вами говорити завтра. Щоб ви знали ваші права і ви що повинен зробити замовник, якщо ви до нього звернулися. Які можуть бути звернення? 2 їх види може бути. І в залежності від того, яке це звернення, замовник все рівно вам буде давати відповідь, на якому це етапі. Ви будете бачити цю відповідь, ну і, звісно, реагувати, дивитися, що замовник відповів. А так, розказала, стаття 23, вона така досить об'ємна. Крім того, якщо у вас може не бути якихось маркувань чи сертифікатів, там якихось сертифікатів, але ви бачите, що вам цей сектор закупівель цікавий, і ви там або зараз ви вирішили подати документи на сертифікацію вашого продукту. І якщо ви розумієте, що ваші меблі або ваш товар, той продукт, який буде в кінцевому результаті, з яким ви працюєте, ви будете подаватися з ним на тендера, але зараз ви знаходитеся у стані, ви якраз проходите сертифікацію. І ви хочете взяти участь у тендері, але у вас немає цього сертифікату, на який ви подали документи. Ви можете подати технічний паспорт, що ви подали на сертифікацію свої якби документи. І, звісно, замовник зобов'язаний буде розглянути ваші документи. Тобто, так, окей, ми будемо брати цей сертифікат, ми вже подали документи на сертифікацію, але там у зв'язку з якимись обставинами, от ми зараз живемо в світі карантину, можуть якісь документи, трошечки довше ми можемо їх отримувати, і це, звісно, ви прописуєте все в якомусь листі, в поясненні до замовника, і він буде розглядати ваші документи, які у вас стартові є для того, щоб отримати такий сертифікат. Поговорили про це. Ну, в цілому, статтю 23 я те, що хотіла, вам розказала. Ми з вами потім відкриємо тендерну документацію, подивимося, які вимоги. Давайте ви мені напишете, що б ви хотіли подивитися, які меблі. Ми подивимося, ну, можливо, подайте ідею, і ми тоді подивимося такий тендер, скачаємо тендерну документацію і пройдемося подивитися, що те, що я говорю, воно якраз у нас прописано в тендерній документації. Я навчу вас, як працювати з тендерною документацією, щоб ви вже знали, які будуть вимоги і де вони заховані. Про це сказала. Добре, давайте повертатися до нашої тендерної документації і статті 23. Я думаю, що є сенс поговорити по всіх вимогах, зараз пройти статтю 22 тендерна документація, а потім вгрузитися безпосередньо у статтю 16, бо це такий величезний буде блок у нас з вами. І далі завтра проєкт договору будемо говорити і забезпечення будемо говорити. Ну, от зараз по ходу пунктиків якраз будемо проговорювати ті чи інші нюанси. Отже, тендерна документація. У тендерній документації обов'язково будуть зазначатися ряд вимог. Що повинна містити тендерна документація? Інструкція з підготовки тендерних пропозицій. Ця інструкція, вона завжди міститься у вимогах у тендерній документації. Що вона містить? Я вам покажу, як ми зараз скачаємо тендерну документацію на сайті, якусь, і ви дасте мені ідею, про що ми будемо дивитися тендер, скачаємо тендерну документацію, і я вам покажу, як це виглядає. А ви пройдете шлях, побачите, яким чином вам скачувати тендерну документацію, якщо ви не
ще не зареєструвалися як учасник, хоча ви станом на сьогодні повинні вже були всі зареєструватися у електронній системі Прозоро на відповідному майданчику. Пам'ятаєте, да? Кошти класти спочатку не обов'язково. Кошти ви можете покласти на рахуночок ваш гаманець на майданчику у будь-який момент. Ваше завдання було зареєструватися і відкрити цифровий підпис, щоб ви могли взяти участь у тендері і у вас ви не були обмежені діями із-за того, що у вас немає цифрового підпису. Оскільки це є зараз пряма вимога закону, і ви будете зобов'язані все ж таки накладати або цифровий підпис, або кваліфікований електронний підпис на свою тендерну пропозицію. Отже, інструкція з підготовки тендерних пропозицій. Саме там замовник напише, які документи як подаються, чи потрібно їх архівувати, чи ви їх просто загружаєте, чи треба список, перелік документів, чи ви їх просто якимись там файліками, чи дозволяє він там подавати в PDF-форматах, чи це повинно, може бути скан-копія. Тобто саме в інструкції з підготовки пропозицій замовник все це пише. Ви детально читаєте і дивитеся, що вам, як вам потрібно підготувати свої документи. Потім, друге, один або кілька кваліфікаційних критеріїв. Це те, про що ми зараз будемо в цей блок вгружатися і говорити. Як ви бачите, це може бути один критерій, або їх може бути кілька. Це буде на розсуд замовника. Але якщо він захоче їх у нас чотири, всі чотири, то, звісно, вам потрібно буде підготувати документи по всіх чотирьох кваліфікаційних критеріях. Статтю 17. Стаття 17 – це наша тема завтра, тому я навіть не вгружаюся в неї сьогодні, щоб ми не витрачали час. Потім, як ви бачите, в тендерах можуть брати участь об'єднання учасників. Для об'єднання учасників замовником зазначаються умови щодо надання інформації та способу підтвердження відповідності таких учасників кваліфікаційним критеріям та підставам, встановленим статтею 17 цього закону. У нас на сайті після першого заняття було запитання, як можуть заходити на тендера об'єднання учасників, було таке запитання, якщо це об'єднання учасників, резиденти, не резиденти, які потрібно подавати документи, якщо це об'єднання учасників українських, які потрібно подавати документи, що це за документи, було у нас таке запитання, і я зараз на нього якраз дам відповідь, тому, будь ласка, хто таке запитання задавав, слухайте зараз мене уважно. Якщо у нас учасники не резиденти, а в законі прописано, що учасником може бути юридична лише особа. Ну, тобто це може бути об'єднання учасників, але воно повинно бути зі створенням юридичної особи. Тобто, якщо це там філія-філіал, то, звісно, подається пропозиція від імені материнської компанії. Тобто всі документи, які будуть подаватися, вони будуть подаватися на цю створену юридичну особу. Якщо це іноземна компанія, контрагент іноземний, то, звісно, такі учасники теж подають свої документи, і замовник буде просити ряд вимог, і документи готуються і подаються згідно тієї країни, які вони от відповідають. Аналогічні документи українським вимогам, українським органам, якщо це там в Україні це податкова, то, звісно, а в іншій країні контрагент якої зайшов до нас на тендер, а він буде подавати документи своєї країни, які прирівнюються до українських от документів, тобто по аналогії. Якщо замовник вимагає якусь довідку з банку, то, звісно, учасник, контрагент, іноземець, вони будуть готувати документи з тієї країни, брати з своєї і подавати от якраз на участь у закупівлі. Якщо це українське об'єднання, то, звісно,
Ви будете готувати документи зі створенням юридичної особи. Нагадую, в Європі трошечки простіше брати українцям, от якщо ви учасник, ви можете зайти, будучи асоціацією, підписавши якийсь там документ про співпрацю, угоду про співпрацю, і не створюючи окрему юридичну особу, ви можете просто, підписавши таку угоду, брати участь у європейських закупівлях. І ми з вами в минулому році проходило навчання, і частина мебельників у членів асоціації брали участь у такому навчанні. І вам розповідали про перспективи, як брати участь у на євроринках. Тому я в це детально не буду вгружатися, але все ж таки, якщо ви захочете, то у вас буде підписане об'єднання, якийсь документ про об'єднання, і, звісно, ви матимете змогу подавати, брати участь у таких закупівлях. Якщо ви захочете брати участь там асоціацією чи об'єднанням українських закупівлях, то, звісно, ви будете створювати компанію, у вас буде юридична особа, і від імені неї будуть подаватися документи. Давайте подумаємо, там ще ми будемо зараз якраз розглядати кваліфікаційні критерії, і я вам ще буду детально розказувати, якщо ви захочете об'єднатися в юрособу і прийти на тендер, як об'єднана оця компанія, юридична особа. Як там? Треба буде готувати документи саме по кваліфікації, і по статті 17 буде, звісно, материнська компанія, яка укладатиме, скажімо так, ну, основна, да, юридична особа, яка укладатиме контракт, відповідатиме за його виконання, звісно, по ній будуть подаватися документи по статті 17. Стаття 17 – це не відхилення учасників, підстави щодо відхилення від участі в закупівлі. Про те, що учасника не потрібно відхиляти, по статті 17 саме буде братися інформація про цю материнську компанію. Крім того, ми ще далі зустрінемося ще з одним пунктом по субпідрядниках і співвиконавцях. Будемо теж далі говорити. Це буде в 22 статті, трошечки далі. І я розкажу, що якщо до вас ви заходите об'єднанням, і у вас буде потреба там взяти участь у закупівлі, то материнська компанія або та основна юридична особа, яка буде якби керувати, да, зі створенням юрособи, особа, яка буде основною, вона повинна буде надати документи про всіх учасників. Ну, якби написати, що от ми заходимось, у нас об'єднання, і от кваліфікаційні критерії може подати там хтось із учасників на підтвердження кваліфікації. Тобто це буде робити можна. От ми зараз розбиратимемося більш детально. Крім того, щодо залучення субпідрядників та співвиконавців, це не створення окремо юридичної особи. Це просто, якщо є замовник і він розуміє, що для виконання тих чи інших послуг, в нас це може буде стосуватися тільки послуг, а він може в послугах при закупівлі, якщо замовник купляє послуги, якщо ви лише є постачальником товарів, ці пункти застосовувати не можна, на жаль. Якщо ви продаєте, ну, продаєте послуги, наприклад, послуги з монтажу, демонтажу, може бути абсолютно що завгодно, якийсь там специфічний демонтаж меблів, або навпаки специфічний монтаж меблів. І замовник купив меблі, але немає того, хто їх йому збере, так як це повинно бути зібране. І сума закупівлі, наприклад, велика. Або замовник, буває таке, що він купив меблі як товар, і потрібно, що у нього сума послуги з збирання цих меблів, вони перевищують вартість самих меблів, там, ну, або дорівнюють вартості самих меблів. А щоб у замовника, згідно закону, якщо ці послуги перевищують або дорівнюють вартості товарів, він повинен робити окремий тендер. Тобто він не може це купити в межах одного тендера, він повинен купити
робити окремий тендер. І відповідно, якщо замовник, таке абсолютно це цілком може бути. Якщо замовник робить такий тендер на збирання меблів, то окей, ви можете і ви розумієте, що власними силами ви не зможете виконати таке величезне замовлення на все місто, то звісно, ви можете залучити співвиконавців. Але це лише в послугах, якщо ви берете участь у послугах. Якщо замовник купляє товар, то там повинні брати участь лише ви, і ви не маєте права залучити співвиконавців. Я хочу, щоб ви цей момент чітко усвідомили. Якщо все ж таки ви залучаєте, робите послуги і залучаєте співвиконавців, на кожного співвиконавця, якщо це відсоток 20 і більше відсотків від суми договору, цей учасник співвиконавець, якого ви залучаєте, він буде виконувати і отримуватиме від вас по цьому контракту кошти 20 і більше відсотків. То, звісно, якщо ви залучаєте такого співвиконавця, ви повинні будете про нього теж написати інформацію, довідку в довільній формі по статті 17. Ви повинні будете про кожного такого співвиконавця надати довідку замовнику. Ми зараз це далі побачимо, де це написано. Що ще повинен передбачити? Я сподіваюся, я відповіла про те, як заходять на закупівлі, на тендера, якщо це учасники об'єднання українських учасників зі створенням юридичної особи, і якщо це якесь євро, там, учасники з Європи зі створенням юридичної особи, вони заходять на тендера до українських закупівельників. Ну, тобто, я сподіваюся, що ті, хто задавав запитання, відповідь на нього отримали. Третій пункт. Інформація про необхідні технічні якісні характеристики. Щойно розглядали статтю 23. Говорили про те, що це можуть бути якісь там специфічні сертифікати. Третій, четвертий пункт. Ми зараз про нього говоримо. Що це можуть бути якісь там, звісно, ви маєте розуміти, що закуповує замовник. Звісно, замовник може включити якісь там креслення, малюнки, описи, схеми. Якщо вам не ясно, буває таке, що замовник не працює в програмках, там взяв фотку якогось стільця і написав, що стілець повинен бути отакий. І ви не знаєте ні розмірів, ви не розумієте, які характеристики в цього стільця. Ви просто бачите візуальну картинку стільця. Звісно, ви маєте змогу запитати у замовника на відповідному етапі, що це за стілець, які в нього характеристики, яке це повинно бути матеріал, з якого виготовляється сам стілець, який повинен бути матеріал сидіння. Ну, та це все ви можете запитувати, якщо буде щось неясно. Але в цілому замовник повинен ці характеристики прописати. Як ви бачите, говорить стаття 22. Четвертий пункт. Інформація про маркування, те, що я говорила по статті 23. Якщо замовник захоче вказати фразу, ну там, що хоче саме якусь конкретну фурнітуру, він зобов'язаний вказати фразу або еквівалент. Еквівалент повинен бути не гірший. Ну, як правило, так пишуть замовники. Щоб підтвердити, що еквівалент, з яким ви заходите на закупівлю до замовника, не гірший або навіть кращий, звісно, ви даєте якісь сертифікати, документи, що це кращий навіть еквівалент, ніж вимагав замовник. Тобто таке ви можете прописувати. Кількість товару, місце поставки, так, звісно, ви, він в таку вимогу пропише, ви будете готувати свої документи, пропозицію, як правило, з зазначенням саме цього товару, кількості і ціни на такий товар. А строки поставки, ну, звісно, місце, де повинні бути виконані роботи чи надані послуги. Якщо плюс у поставку покупку меблів, включається монтаж таких меблів, а зборка таких меблів, звісно, буде указане місце. І тут ви самі будете дивитися, вирішувати, наскільки вам актуально брати участь у такій закупівлі. Ну, як правило, всі замовники хочуть купити, щоб це було з монтажем або зі зборкою, тому що не всі
всі замовники готові збирати це самостійно. Тому, будь ласка, вивчайте детально документи, щоб не було такого, що ви не дочитали, що це має бути плюс з монтажем. Ви знаходитеся у Дніпрі, а замовник робить закупівлю десь там в Івано-Франківську. І ви розумієте, що це може бути вам незручно, некомфортно і можуть бути якісь нюанси. Або ви знаходитеся у Дніпрі і можете передоручити виконання цього там комусь. Але про це буде треба чесно написати замовнику, ну або продумати, яким чином ви будете здійснювати монтаж. Буває таке, що сума закупівлі дуже приваблива для замовника, і він хоче поучаствувати, але це якийсь інший регіон. Тому продумайте, яким чином логістику ви будете довозити такі меблі. Якщо у вас фабрика знаходиться в одному місті, вести це треба абсолютно там через всю Україну, то ви подумайте, наскільки вам цей контракт буде вигідним. Ризики. Ви маєте прорахувати ризики. Коли замовник оголошує закупівлю, ви вивчаєте документи і прораховуєте ризики, дивитеся, наскільки вам така закупівля комфортна. Тому треба чітко розуміти вимоги в тендерній документації. Строки будуть вказані, виконання робіт і поставки самих меблів. Проєкт договору, про проєкт будемо говорити завтра. Окремо теж буду вам показувати документи, показувати саму статтю 41, будемо детально в неї вгружатися, що може замовник вимагати, і, звісно, коли можуть змінюватися умови договору, ми про це будемо говорити завтра. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, не соромтеся, пишіть їх і в чатіку, можете писати їх тут, я буду на них обов'язково відповідати. Опис окремої частини. Ви можете взяти участь у лоті. Якщо ви розумієте, що замовник оголошує закупівлю там на меблі, багато різних позицій, і він поділив закупівлю на лоти. Лот – це частинка закупівлі. Це якби окрема частинка, це закупівля в закупівлі. Загальна закупівля, вона якби говорить, що це закуповуються меблі. А лотік говорить, що це закуповуються саме стільці. Поділ закупівлі на лоти – це право замовника. До речі, часто зустрічаю, що учасники вимагають поділіть предмет закупівлі на лоти, щоб ми мали змогу взяти участь у закупівлі. Інколи це працює. Якщо замовник не дуже добре розбирається в законі, він починає ділити на лоти таку закупівлю. Ну і якби ви такі задоволені, окей, це спрацювало. Не завжди замовники так роблять, і це їх абсолютно виключне право, тому що саме замовник оголошує закупівлю і встановлює правила гри. І якщо він не хоче ділити на лоти, хоче робити єдиною закупівлю, то, звісно, це його право. Ви не можете заставляти його ділити на лоти закупівлі. Але якщо ви бачите, що закупівля поділена на лоти, і ви можете прийти на ці стільці саме на цю закупівлю, то, звісно, ви подаєте на неї свою пропозицію. Там буде вказана кількість, там буде вказані теж по кожному лоту свої вимоги. І щоб лот спрацював, щоб замовника пройшов успішно тендер закупівля, на кожен лот, от замовник поділив закупівлю на 10 лотів, на кожен лот повинно прийти мінімум 2 учасника, тобто 2 і більше учасника. Серед них по кожному лоту, по цій частинці закупівлі буде відбуватися свій якби міні-тендер, міні-аукціон. Ви взяли участь у стільцях, подали свої документи, решта лотів вас не цікавить, тобто ви хочете взяти участь тільки в цьому лоті. Або ви великий виробник, і ви займаєтесь абсолютно всіми видами меблів, ви бачите, що замовник поділив закупівлю на лоти, 10 лотів, і ви можете взяти участь у всіх 10 лотах. Тобто по кожному лоту, по кожній частинці ви подасте свій пакет документів, наповнення документів. І все, і по суті ви візьмете участь у 10 лотах. Можливо, в якихось виграєте, в якихось не виграєте, але по тих лотах, по яких ви виграєте, з вами укладається контракти. Ну, тобто, таким чином можна взяти участь в закупівлі по лотах. Я бачу, що у мене є запитання у чатіку, якщо воно стосується саме
саме тієї теми, от зараз ми розглядаємо, говорили про лоти, то, звісно, я на нього зараз прям відповім. По кожному лоту йде окрема оплата за участь в аукціоні. Так, по кожному лоту дивіться, система буде знімати, якщо ви по кожному лоту будете брати участь у закупівлі, то система буде знімати з вас, ну, якби, єдину суму, автоматично, сума буде зніматися автоматично. Тут розрахунок іде від вартості закупівлі, тому сума буде зніматися автоматично з вашого кабінетика. Отаким от чином. І так у межах вартості лота. У межах вартості лота буде зніматися відповідна сума по закупівлі. 50 документів. Так, дякую, що ділитеся досвідом. 50 документів – це нормальна цифра. Гірше, коли їх 300. Коли їх 300, то це так, це багато документів. Коли їх 50, то це так, стандартно. Тому що деякі документи ви ще можете від себе готувати, подавати. Ну, як знаєте, ліпше, я ж беру участь уже в такому процесі, то ліпше дати якихось додаткових документів, які там повністю покажуть, що я благонадійний учасник. По лотах сказала. Ви можете так, переглядайте. Це дуже цікавий варіант участі в закупівлях, пробувати себе, брати участь у лотіках. До речі, якщо були якісь проблеми з реєстрацією на майданчиках, пишіть мені, я вам допоможу, якщо у вас не вийшло зареєструватися. І, звісно, станом на сьогодні всі, хто нас дивиться, слухає, повинні бути вже зареєстровані у кабінетіках. І у всіх повинні бути відкриті цифрові підписи. Пам'ятаєте? Це було ваших два завдання. А на сьогоднішньому, після сьогоднішнього завдання, семінару, ну, як навчання. Я вам теж дам коротеньке запитання, я вам його напишу в наш чатик. Я хочу дуже зрозуміти, чи все вам ясно по нашому навчанню. І завтра у вас буде вже таке повноцінне завдання, яке ви повинні будете виконати на наступний урок. Вам потрібно буде, я вам дам завдання по кваліфікаційних критеріях, і вам потрібно буде мені прислати на електронну пошту кваліфікаційні критерії, підготовлені. Я наших замовників поділю на групи. У мене буде 4 групи і, звісно, будуть до кожного свої вимоги. Я хочу зрозуміти, наскільки ви добре розібралися в тому матеріалі, який я зробила. Так, не виключаю, у мене будуть досить, скажімо так, різні завдання до вас, і в тому числі будуть завдання з хитринкою, щоб я зрозуміла, чи зможете ви зразу захистити себе, що ви, чи зрозумієте ви, що ця вимога дискримінаційна, і я не мала права до вас таку вимогу виставляти. Тому, будь ласка, будьте уважні, коли завтра отримаєте завдання, їх треба буде виконати на наступне заняття. Так, ідемо далі. Про лоти сказала. Критерії та методики оцінки. Я на першому занятті вам розказувала, у нас є 29 стаття. У 29 статті є, по суті, три моделі, які може замовник застосувати при оцінюванні, коли він формує тендерну документацію. Методика оцінки може бути за вартістю життєвого циклу. Я вам розказувала, але поки що вартість життєвого циклу замовники не застосовують. Вартість життєвого циклу, вона дуже непоганий такий, чудовий, я б сказала, критерій оцінки, але момент в тому, що замовники досить ще не розібралися. І це таки більше модель добра, коли щось закуповується, якась там техніка, складна така якась закупівля, там якісь трансформатори, якісь там системи буріння, ну, тут щось таке досить об'ємне, і на що дійсно замовник сам в цьому не розбереться, йому потрібно, щоб ця вартість життєвого циклу, вона була повністю якби виконана. І він ні за що взагалі не переймався. Навряд чи при закупівлі меблів замовник буде
розраховувати вартість життєвого циклу, оскільки, ну, я, наприклад, не бачу в цьому як такого великого сенсу. Тут є сенс, щоб замовник виставляв єдиний критерій оцінки – найнижча ціна. Він виставляє характеристики, з якого він хоче це там дерево, який там метал застосовується, що він, яку фурнітуру він хоче, це він все прописує, і, звісно, в нього буде, тобто це технічна частина, і, звісно, він виставить єдиний критерій оцінки – найнижча ціна. Це буде, мабуть, у меблях, ну, модель сама-сама частіше використовувана оцінки. І третя модель, яку може застосувати замовник, це цінові і нецінові критерії. Теж ціна, це буде не менше 70% від очікуваної від вартості всієї закупівлі. І 30%, це може бути 30, може бути більше, як замовник захоче, нецінові критерії. Наприклад, після гарантійне обслуговування, відстрочка платежу, виїзд там працівників, якщо будуть якісь проблеми на місце і вирішення цих проблем, або там раз в півроку якийсь виїзд на місце інженера і там чи вашого технічного там працівника і моніторних там, чи все добре з меблями, чи ні, там правильно працюють ручки, чи ніде не відійшли дверцята, якщо це шафи. Ну, тобто, такі речі можуть вимагати включати у нецінові критерії замовники. Якщо вони це включають у вимоги, то, звісно, ви пропрацьовуєте ці критерії, ви будете вибирати серед запропонованих варіантів, наприклад, після гарантійне обслуговування, після монтажу, може бути півроку. Якщо це півроку, то ну, може замовник виставити півроку, може замовник виставити рік, може замовник виставити, наприклад, півтора року, і ви будете вибирати для себе комфортний варіант. Цей комфортний варіант ніхто не буде бачити до того моменту, доки не відкриються ціни учасників, не настане етап аукціону. Аукціон буде відбуватися за приведеною ціною, тобто ціна плюс нецінові критерії. І коли ви виберете комфортні для себе умови, інший учасник вибере комфортні для нього умови. І тобто буває таке, що у учасника може бути трошечки дорожча ціна, але за рахунок того, що в нього не ціновий критерій, він вибрав кращий, у нього може спрацювати, якби він може виграти закупівлю. Але учасники, звісно, можуть побачити, що замовники вимагають не цінові критерії, та замовники, як правило, теж цим не користуються. Вони собі звикли, що в них ну, з минулого закону, що єдиний критерій оцінки – найнижча ціна, і вони користуються лише найнижчою ціною. І я думаю, що ви теж будете саме з цим зустрічатися, і якщо ну, так буде, що ви попадете на тендер, в якому будуть включені нецінові критерії або вартість життєвого циклу, щоб для вас це не було такою шоковою терапією, бо ви ніколи про це не чули, і ви взагалі для вас тендер цікавий, але ви не знаєте, що це таке замовник понаписував. Тому, щоб ви знали, що таке може бути. Але модель найчастіша, це найнижча ціна і все, і замовник це все прописав, і як би він не вгружається в інші моделі, по яких він може прописати оцінку. 11 пункт, строк дії тендерної пропозиції, протягом якого тендерні пропозиції вважаються дійсними, але не менше 90 днів з дати кінцевого строку подання пропозицій. Дуже важливий пункт. А цей пункт стосується вас, тому що саме ви будете подавати свою тендерну пропозицію. Тобто, ті, хто з нами перший раз, замовника, його документ, правила гри – це тендерна документація. Ви будете на тендерну документацію подавати тендерну пропозицію. І ця тендерна пропозиція, строк її дії не менше 90 днів. Що це за 90 днів таких? Це 90 днів, що ви погоджуєтесь, ну, якби умовно, ваші документи дійсні 90 днів, ті, які ви подаєте. От в цьому і є момент дійсності оцієї пропозиції. Крім того, цей строк ще йде підв'язка, якщо замовник вимагає забезпечення. Ми про це
це будемо говорити, забезпечення тендерної пропозиції. Про це я вам буду детально розказувати, вгружати вас завтра, тому що це така об'ємна тема, і якій треба розібратися, бо замовники вимагають зараз часто забезпечення пропозицій, а ви не зовсім розумієте, що це таке і чому вони так хочуть, і вони підв'язують плюс оцей строк дії пропозиції, забезпечення не менше 90 днів. Цей строк дії якраз підв'язується під строк дії пропозиції. А умовно, 90 днів ви погоджуєтеся, що ваші документи є дійсними. І все. Але замовників є хитринка, що ви ж типу 90 днів повинні повністю нам от все виконувати так, як це в документах, ну от прописано. Як тільки ви уклали договір, у вас уже пішли договірні, господарські та цивільні правовідносини. Ви нічого нікому не повинні, ви вже дієте так, як це прописано в договорі. Ну і, звісно, згідно вимог статті 41 закону. Будемо розглядати завтра. Валюта. Валюта, якій повинна бути зазначена ціна пропозиції. Ну, як правило, валютою є гривня, тому що замовники, вони оплачують вам у гривнях, і, звісно, коли ви заходите до них на тендер, ви виставляєте пропозицію, вартість своєї пропозиції у гривнях. 13-й пункт дуже важливий. Будь ласка, зверніть на нього увагу. Коли ми будемо з вами розглядати статтю 31, відмова від участі в закупівлі. Там є така причина відмови учаснику. Якщо він дав документи, а підготував пропозицію не тією мовою, якою вимагав замовник. А мова. Мова повинна бути, ну, як правило, замовники прописують, що документи, які готують учасники особисто, повинні бути складені українською мовою. Особисто ви готуєте довідки по кваліфікації, довідки про те, що ви там, ну, там різні довідки, це будуть листи якісь там про те, що у вас все добре, ваша продукція там не шкодить довкіллю, що ви врахували вимоги усіх категорій населення коли пропонували замовнику цей предмет закупівлі, а там ваш стілець, чи ваше ліжко, чи вашу шафу, чи будь-які інші меблі, які ви виготовляєте. Тобто ви обов'язково ці довідки складаєте українською мовою. Решта документів, які ви взяли в органах сертифікації, чи з податкової, чи у вас, можливо, російськомовний, російською мовою складений договір. Звісно, такі документи ви можете подавати іншою мовою, і замовник не має права відхилити вашу пропозицію. У випадку, якщо він не написав оцю жахливу вимогу, яку інколи замовники включають в свої документи. Вони пишуть, що всі документи повинні бути складені українською мовою, якщо документи складені іншою мовою, вони повинні мати автентичний переклад на українську мову. Тобто у вас сертифікат російською мовою виданий. І ви повинні тоді, якщо є така вимога, ви повинні тоді цей сертифікат перевести з російської на українську мову. І дуже має значення засвідчення такого документу. Якщо замовник просить просто, засвідчення може бути там підписом учасника, і цього буде достатньо. А буває таке, що нотаріально завірений документ. Якщо ви бачите нотаріально завірення документа, ну тут, звісно, ви заходите з позиції, яка сума закупівлі, чи варто вам взагалі брати участь у такій закупівлі, бо якщо у вас якась інструкція на 50 сторінок А4, якась там технічна частина чи щось таке, і ви розумієте, що вам потрібно все переводити на українську мову з російської, ну, воно якось дивно. Я вам покажу, на якому етапі ви матимете змогу задати до замовника запитання, і, звісно, він вам надасть відповідь. Тому запитуйте про все, що вам не ясно, все, що вас обурює, все, що вас якось, ви розумієте, що так не повинно бути, ви маєте право задати запитання замовнику. Він зобов'язаний дати вам відповідь. У нас окремо ми розглядатимемо цю тему,
Тому дочекайтеся, щоб знали, як захищатися. 14-й пункт – кінцевий строк подання пропозицій. Цей пункт є в оголошенні, ви будете бачити його в оголошенні. Крім того, цей пункт зазначений у тендерній документації. Ви будете бачити кінцевий строк, до якого ви повинні загрузити свої документи в електронну систему і накласти на такі документи цифровий підпис або електронний кваліфікаційний підпис. Розмір та умови надання забезпечення – це завтра. Розмір виду строки повернення – це завтра. Прізвище, ім'я по батькові – це замовник пише, хто відповідальний в нього за зв'язок з учасниками. Це дуже цікавий пункт. Коли вам щось не ясно, ви можете, ну, як є замовники, учасники, які телефонують замовнику на телефон. Я вам раджу не телефонувати на телефон, а задавати всі запитання абсолютно в електронній системі. Тому що те, що ви зателефонували, телефонували на телефон, це дуже класно, але воно ніде не зафіксовано. Всі запитання, все, що вас турбує, все, що ви хочете, ну, якби для себе прояснити, робіть це в електронному форматі. Ви заходите в свій кабінетик і по цій закупівлі задаєте просто запитання, натискаєте кнопочку і задаєте запитання, щоб було видно, що ви з цим запитанням зверталися, і що замовник вам не щось там в телефон на розказ вам не зрозуміло чого, а що він дав вам офіційно відповідь в електронній системі. І дуже зараз часто замовники пишуть так, що якщо ви до нас, типу, не зверталися в період уточнення або в період під час подання пропозиції, от в період, коли можна подавати пропозиції. Якщо ви нічого нам не писали, ну, типу ж, значить, у вас не було ніяких вимог, значить, все ок, значить, якби у вас не було ніяких запитань до наших документів. Тому, якщо у вас не було ніяких запитань, навіть якщо вони були по телефону, ви дзвонили, то ви нічого не докажете. А якщо ви напишете в електронну систему звернення, то, звісно, буде зрозуміло, що ви вже зверталися і замовник вам ось реагує на ваше запитання. 18-й пункт. Пам'ятаєте, коли я вам розказувала по попередніх пунктах про об'єднані юридичні особи, то там я вам розказувала, як подається пакет документів від або материнської компанії, або від тієї юридичної особи, яка є основною. 18-й пункт. У нас чомусь ці пункти плутають. Їх не потрібно плутати, це абсолютно окремий самостійний пункт. Вимога про зазначення учасником у тендерній пропозиції інформації про кожного суб'єкта господарювання, якого учасник планує залучити до виконання робіт чи послуг, як субпідрядника або співвиконавця, в обсязі не менше 20% від вартості договору про закупівлі, у разі закупівлі робіт чи послуг. В нас роботи – це стройка, тому нас цікавлять послуги. Послуги – це може бути, я вам говорила, і монтаж, і зборка меблів, і, ну, якби будь-які, і послуги з якогось там розрахунку, прорахунку, ну, тобто це все може віднеситися до послуг. Тому, якщо ви розумієте, що тут якогось вимагають там суперфахівця, і ви хочете залучити співвиконавця у послугах до виконання цих там або специфічного монтажу, або специфічних розрахунків в обсязі не менше 20%, тобто цей співвиконавець або той, кого ви залучаєте, буде виконувати 20 і більше відсотків від вартості договору, отримає кошти, то, звісно, ви повинні будете про нього, а в тендері участь берете ви. Ви повинні будете про нього дати інформацію, повне найменування та місце знаходження. Крім того, забігаю наперед, завтра будемо розглядати, по статті 17 на такого співвиконавця потрібно буде надати довідку, частина 1, стаття 17. Треба буде надати таку довідку. Тому якщо ви зараз собі робите запис, щось пишете, нотуєте, фіксуєте, можете собі зразу по пункту 18 зробити якби, ну, висилку чи написати, де ще пишуть про співвиконавців. Це стаття 17, по-моєму, частина 7. Я не думаю, що я помиляюсь, але завтра ми будемо розглядати. Зараз я вам прям детально скажу,
у мене під рукою закон, щоб я вас не дезінформувала, що саме стаття 17, якщо планують залучати субпідрядників, співвиконавців, так, це у нас частина 2, ні, частина 7, зараз скажу, покажу. Так, да, частина 7, чітко стаття 18, частина 7, там пишуть про субпідрядників, співвиконавців. Якщо ви плануєте їх залучити, по них потрібно дати довідку по статті 17, по частині 1. І плюс продубльовано, якщо ви хочете статтю 16, запишіть частина 3. Якщо ви плануєте залучати співвиконавців, то вам про них потрібно теж буде надавати інформацію, якщо ви будете їх залучати саме на виконання кваліфікаційних критеріїв по пункту 1.2 статті 16. Зараз якраз це і будемо розглядати. Тобто у нас пункт 18, він ще продубльований, бачите, більш розширено написано стаття 17, частина 7, і ще плюс продубльовано, розширено написані вимоги, стаття 16, частина 3. Але стаття 16, частина 3, вона специфічна, і ми її зараз будемо розглядати. Але щоб знали, де подивитись, якщо будете когось залучати як співвиконавця при виконанні договору більше, ніж 20%. 19-й пункт. Що ще повинна містити, які вимоги повинні бути в тендерній документації? Це опис та приклади формальних несуттєвих помилок. Що таке формальні несуттєві помилки? Це помилки, які не призведуть до відхилення пропозиції учасника. Тобто це можуть бути якісь описки, це можуть бути будь-які там слова не так написали, русизм допущений. Так от, якщо ви допустили помилку, яка не впливає на суть та зміст пропозиції, не змінює ціну вашої пропозиції, не змінює товар той, який от меблі, з якими ви зайшли на закупівлю, то звісно, і це якась технічна там помилка, описка, то звісно, замовник не має права відхилити вашу пропозицію. Як ви бачите, це написано у 19 статті. Але звісно, замовник буде дивитися, що це за помилка. Якщо це помилка в якихось розрахунках, то найвірогідніше замовник відхилить таку пропозицію, бо зачасту розрахунки вони змінюють умови пропозиції. А тут не повинні мінятися суть та зміст пропозиції. Тому, коли ви будете робити свою пропозицію, треба бути досить уважним, коли робите розрахунки, прорахунки, особливо, коли вираховуєте ціну, коли включаєте там роботу працівників, там, можливо, виконання якісь робите прорахунки. Будь ласка, будьте дуже уважними в прорахунках, тому що у нас зараз в законі відсутнє таке поняття, як можливість допущення арифметичної помилки. Тобто зараз цього робити не можна. І я б вам рекомендувала, якщо ви детально розписуєте там якийсь процес щодо формування ціни, будьте дуже уважні, щоб якщо замовник це буде перераховувати, є такі замовники, які перераховують, і там може бути якась помилка, то щоб вона не була допущена на етапі вами формування документів. Крім того, у нас є такі цікаві досить замовники, які можуть прописувати, ой, дайте нам такий розрахунок, дайте такий розрахунок, а потім ще й перерахуйте, перерозрахуйте. Якщо вам щось не ясно, що від вас хоче замовник, задавайте йому питання. Не чекайте, що ой, я це зроблю, а потім і все пройде. Не пройде. Вас можуть відхилити із-за того, що ви просто не задали запитання, або якось некоректно прорахували, не так прорахували. Тому, будь ласка, якщо щось не ясно, на етапі запитуйте у замовника, це ваше виключне право. Тендерна документація, це саме документація, може містити інформацію, вимоги щодо наявності
ну, якихось інших документів, які необхідно включити у документацію. Це можуть бути будь-які документи, згідно залежить від специфіки галузі. Якщо ви розумієте, що у меблевій галузі можуть бути ще якісь там специфічні сертифікати, що існує якийсь там окремий орган там якогось там, не знаю, видачі якихось там документів або щодо якості, то, звісно, замовник може вимагати такі специфічні документи в залежності від специфіки роботи галузі. Тендерна документація може містити правила, зазначені в договорі про закупівлю грошового еквівалента. Ну, в меблях це навряд чи буде, це як правило, коли суми закупівель мільярдні, і якщо це якась така специфічна закупівля, якщо це якась техніка, яка може бути привезена лише з-за України. Тому от такі вимоги можуть бути. Як правило, в таких меблі це не дуже складний предмет закупівлі. Можуть бути свої нюанси, але тут будуть замовники вимагати розрахунок, ну, у гривнях. Четверте, тендерна документація не повинна містити вимог, що обмежують конкуренцію та призводять до дискримінації учасників, а також вимог щодо документального підтвердження інформації про відповідність вимогам тендерної документації, якщо така інформація є публічною, що оприлюднена у форматі відкритих даних, ми з вами або є у відкритих реєстрах. Ми з вами будемо завтра розглядати статтю 17 і говорити по кожному пункту, що у нас є у відкритих реєстрах, що замовник повинен дивитися сам і що він не має права від вас вимагати. І якщо він вимагає, то, звісно, ви будете писати, що він порушує ваші права. І порушує статтю 22, і порушує статтю 17, оскільки він це вимагає. Замовникам забороняється вимагати від учасників, дуже класний пункт, засвідчувати документи, що подаються у складі тендерної пропозиції, печаткою та підписом, якщо такі документи надані у формі електронного документа через електронну систему з накладанням кваліфікованого електронного підпису. Отут не потрібно плутатися. Якщо ви відкрили КЕП, давайте згадаємо, я вам зараз відкрию слайдик, згадаємо щодо засвідчення пропозиції. Повернемося до наших слайдиків. Зараз активую програмку. І я вам зараз покажу наш слайдик. Так, є. Ось наші слайдики. Має з'явитися у вас на екранчику слайдик щодо кваліфікованих підписів. Ви вже його дивилися, він уже у нас був на одному з занять, але ми знову його продублюємо. Ми інколи будемо дивитися слайдики, які ми вже бачили. Отже, щодо засвідчення документів. Стаття 22 нам говорить, що якщо ви... У нас, оскільки всі будуть перейдуть 7 жовтня 2020 року на КЕПи, тобто у нас ще дійсні і КЕПи, і ЄЦП. Тобто ви можете підписувати свої пропозиції кваліфікованими електронними підписами і електронними цифровими підписами. І так буде правильно. Поки що, до 7 жовтня. 7 жовтня 2020 року вам потрібно буде, якщо у вас ЄЦП, вам потрібно буде відкрити КЕП. Ссылку, де відкривати КЕПи, я вам кинула у вас, вона є у чатіку. Якщо вам цікаво, ви можете подивитися акредитований центр сертифікації ключів по вашому регіону. Ви можете відкрити в приватбанку, до речі, це одна із організацій, в якої можна відкрити КЕП. Так от, якщо ви відкрили КЕП, ви можете створювати, і у вас є програмка, ви скачуєте програмку, і ви можете створювати документи в електронному варіанті і накладати на такі документи цифрові підписи. Тобто, коли ви подаєте свою пропозицію, у вас може бути такий варіант подачі документів. Ті документи, які ви готуєте особисто, перший варіант. Ви можете їх готувати, робити довідку паперову, ну, довідку, потім ставити, якщо ви ФОП, ви ставите підпис,
працюєте з печаткою, ставите печатку, якщо працюєте без печатки, просто ставите підпис, роздруковуєте цей документ, якщо ви паперовий його робите, і загружаєте в електронну систему, і кожен такий документ, звісно, ви будете засвідчувати цифровим підписом, щоб він був легітимним. Це так роблять зараз учасники, щоб якби сказати, що все окей, я засвідчив паперовий документ, хоча по суті закон не вимагає засвідчувати паперові документи, ви можете накласти цифровий підпис на вашу пропозицію, ну і цього якби буде достатньо. Але замовники для учасники для надійності засвідчують кожен документ, оцей паперовий, плюс на нього накладають ЄЦП. Окей, перебдівають. Другий варіант, якщо ви створюєте документ в електронній формі, тобто ви створили електронний документ. От на цей електронний документ, тобто в паперовому варіанті його не буде. Ви на паперовий, на електронний документ накладаєте КЕП. І коли ви наклали КЕП, це легітимний документ, який ви можете загружати, тобто ви його загрузили в тендерну пропозицію. Все. Ви справилися. І оскільки ми потихеньку все ж таки переходимо до електронного документу обігу, я вам дуже раджу, щоб у вас були відкриті КЕПи, і ви вже скачували програмки, в яких ви будете створювати електронні документи. Тому що ми до цього все рівно всі прийдемо. До 25-го року ми будемо і документи підписувати, договори електронними підписами. Тому будьте до цього готові, щоб у вас формат мислення вже був направлений на електронний документообіг. Вже скоро не буде оцих паперових, чи за 5 років паперових документів не буде. Тому, будь ласка, перелаштовуйте формат мислення на електронні документи. Що далі? Третій варіант – це коли у вас є в цілому пропозиція, як ви загружаєте пропозицію. У вас є і електронні документи, у вас є і паперові документи. У нас поки що замовники, коли вони знають, що в них є електронні документи, вони кожен документ підписують цифровим підписом. Це правильно. Коли вони створюють паперовий, сканована копія, там PDF-формат документа. Якщо він там з підписом, печаткою, там легітимний, все ок, ви його просто скануєте. Замовники зараз вимагають, щоб у вас була сканована копія з оригіналу. Тобто це має бути кольорова сканована копія. Якщо у вас немає кольорової сканованої копії, то, звісно, ви можете пояснити, що у вас просто немає кольорового принтера. Ви не можете зробити кольоровий скан документа. Тому ви даєте копію не кольорову, але це копія з оригіналу документу. Можна писати отакі пояснення, і це теж буде нормально. Не всі замовники люблять такі пояснення, але це абсолютно нормально. Якщо ви загружаєте свою пропозицію, то, звісно, ви будете в цілому туди файлік цифровий, ви будете грузити документи, і туди файлік загружати цифровий підпис. Тобто в кінці, коли ви загрузите всі документи, ви будете накладати цифровий підпис на таку пропозицію, на свою. Вчора буквально, зараз скажу, скільки, в пів першої ночі загружали пропозицію на тендер до замовника. Не по меблях, правда, але все рівно все нормально, все у нас вийшло з учасником. Отже, і що я ще хотіла вам показати? Я вам ще хотіла показати щодо паперових документів. Я дуже хочу вам показати 12 статтю, тому що у нас досі, я зустрічаю в пропозиціях замовників, що вони вимагають, щоб ви в документаціях, щоб ви їм надавали зараз паперовий пакет документів. Типу, після того, як ви виграєте, вони просять надати паперовий повністю весь пакет документів. Вони від вас не мають права вимагати надавати паперові пакети документів. У нас є стаття 12. Що нам говорить стаття 12? Дивіться, я не буду вас вгружати в усю статтю 12, я вам покажу лише пункт ось
подання інформації, пункт 8, частинку 8. Що нам говорить частинка 8? Подання інформації під час проведення процедури закупівлі, в тому числі спрощеної, здійснюється в електронному вигляді через електронну систему закупівель. Замовникам забороняється вимагати від учасників подання у паперовому вигляді інформації, поданої ними під час проведення процедури закупівлі або спрощеної закупівлі. Що мається на увазі? Звісно, якщо замовник вимагає від вас, ну, ви будете підписувати договір поза системою. Тут фраза важлива. Під час подання, тобто коли ви подаєте свою пропозицію, ви загружаєте документи в електронному вигляді. І ніхто не має права після того, як у вас ви переможете, вимагати пакет документів паперовий. Тобто ніхто не може цього вимагати. Тому зафіксуйте собі частину 8 статті 12, що якщо ви будете зустрічати вимогу дублювання документів у паперовому вигляді і надсилання замовнику, це неправомірна вимога. Будь ласка, зафіксуйте собі цей момент. Про мову сказала, і також у статті 12 написано, що документи, ось електронна система закупівель, що ви повинні підписувати, накладати під час використання електронної системи з метою подання тендерних пропозицій та їх оцінки, документи та надані, ви бачите, у вас на екрані закон зараз повинен бути, а ви та їх оцінки, документи, що створюються та подаються з врахуванням вимог законів про електронні документи та електронний документообіг та закону про електронні довірчі послуги. Ви повинні будете накладати цифрові підписи все рівно, тому повідкривайте, будь ласка, цифрові підписи. І в спрощених закупівлях, і в надпорогах ви все рівно повинні будете накладати цифрові підписи. Я бачу, що в мене є в чаті кілька запитань, і от хтось ділиться своєю думкою. Чи бачили ви хоча б один тендер в Україні з використанням нецінових критеріїв ProZorro? Так, бачила. Я вам більше скажу, я співпрацюю із замовниками, і з учасниками, і з деякими замовниками, які хотіли купити дійсно якість, прописували нецінові критерії, так. Бачила, тому ділюсь досвідом, бачила і навіть робили такий тендер. З учасниками, з боку учасника, в меблях не було, ні, в меблях не зустрічала, але в цілому такі закупівлі є. Я вам більше скажу, що у нас процедура закупівлі як конкурентний діалог, уже в законі, два закони вона вже є, але її дуже рідко використовують, як правило, лише у сфері будівництва. Коли дуже велика сума закупівлі, коли замовник не знає, що йому треба купити. От і все. А процедура достатньо хороша, цікава, тип з технічної частини, коли є щось складне, і замовник сам не знає, як це реалізувати. Цікава була дуже закупівля по меблях у нас, коли ми облаштовували комп'ютерний клас для діток з інвалідів, з інвалідністю. І ми от там були специфічні меблі для таких діток, і, звісно, це там були досить цікаві у нас кваліфікаційні критерії прописані, до яких ми якраз з вами плавно підійшли. І, звісно, там були... Ми не робили це як конкурентний діалог, але у нас така була досить цікаво прописані вимоги. І, звісно, тут би нам дуже хотілося, щоб якомога більша кількість учасників прийшли на таку закупівлю. А на неї ніхто не прийшов. Взагалі, і нам довелося робити переговорну. Тому от такі моменти є, і сфера меблів, вона зараз дуже витребувана, тому що це і дитячі садочки, це школи, ну, тобто, по суті, це вся соцсфера, це всі-всі-всі, це пенітенціарні заклади, ну, тюрми, да? Це різні там специфічні заклади, ну, тобто, по суті, це вся соцсфера. І буває таке, що на рівні міст, особливо, як відкриваються якісь у нас там нові центри, якихось надання адмінпослуг, то зазвичай, звісно, закуповуються меблі. І, ну, сфера меблів є досить така активна в Україні. І я б
на Україні. Я б вам радила все-таки участь у тендерах брати, не шукати якісь маленькі замовлення, а реально заходити на великі тендера, щоб ви могли брати участь у державних закупівлях. Контракти з держави – це завжди гарантія того, що вам заплатять. Ну, це такий великий плюс. І, звісно, мінус – оплата, можна її чекати довше, ніж ви сподівалися. Ну, але це, знову ж таки, держава, державний сектор. Тому я вам радила, ви можете спробувати брати участь не в якихось там маленьких закупівлях. Ви можете зразу, якщо вам спроможності дозволяють, заходити на великі тендера до замовників, до монополістів, до тих, хто працює в окремих сферах, до тих, хто не фінансує з держави, але попадає під сферу дії як замовник закону. Тому там трошечки всі процеси швидше відбуваються. Отже, кваліфікаційні критерії. Якщо ми сьогодні не встигнемо, ми їх трошечки на завтра перенесемо. Я дуже сподіваюся, що встигнемо. Кваліфікаційні критерії, або трошечки затримаємося хвилин до 10. Кваліфікаційні критерії. Замовник вимагає від учасників процедури закупівлі подання ними документально підтвердженої інформації про їх відповідність кваліфікаційним критеріям. Це обов'язково. Хоче замовник, не хоче, він повинен хоча б один критерій попросити. Як правило, замовники просять всі 4 критерії. Замовник встановлює один або декілька. Недавно читала таку скаргу кумедну, правда, вона була прям дуже-дуже цікава. Чому? Тому що учасник вимагав від замовника прибрати кваліфікаційні критерії. Зараз ті, хто в закупівлях працює, розуміють, чому я посміхаюся, тому що не можна вимагати прибрати кваліфікаційні критерії, це на розсуд замовника. Він може попросити всі 4, їх всього 4, всі 4, 3, 2 або 1. Хоча б один повинен попросити. Всі 4 – це ніяк не обмежує можливість учасника. Замовник вирішив, що він от хоче подивитися, що учасник спроможний з усіх сторін, там, по кваліфікації, він є благонадійним. Тобто, тому ви не можете вимагати прибрати кваліфікаційні критерії. Якщо кваліфікаційний критерій дискримінує, тобто обмежує вас, це одне. Ви можете, щоб замовник прописав по-іншому цю вимогу, але вимагати, щоб він прибрав цю вимогу, ви не маєте права, тому що це чітко вшито в закон. Що ж це за критерії? Наявність учасника процедури закупівлі, обладнання матеріально-технічної бази та технологій. Якщо тут я буду виходити, пам'ятаєте, у нас була в темі прописано дискримінаційні вимоги, що це за вимоги. От якраз, якщо замовник вимагає від вас, отут буде вимагати, що ви повинні надати власне обладнання, то він, звісно, пропише дискримінаційну вимогу, тому що якщо він не прописав, що це може бути власне чи орендоване, він виставив дискримінацію. Ви можете надати договір оренди такого обладнання і показати, що у вас ось, будь ласка, є матеріально-технічна база та технології. Чому технології виділені жовтеньким? Тому що раніше цього в законі не було. Це нова фраза з 19 квітня в законі. Можливо, замовник хоче, щоб у вас там була якась специфічна технологія по там матрас, по збиранню матрацу, якась там ортопедичний специфічний матрац він хоче у вас закупити. І, звісно, він прописує, що це має бути з використанням там якоїсь технології. От ви будете підтверджувати, що ви цей матрац збираєте там по тих шарах, які прописані в технології, і будете надавати про це інформацію. А потім щодо там, або, наприклад, зима-літо матрац, технологія там якась специфічна зима-літо, і замовник закуповує такі матраци, то ви, звісно, будете надавати підтвердження, що у вас ці матраци виготовляються саме за такою технологією, і саме ось вони зима-літо в результаті виходять. Так от, щодо обладнання та МТБ, також замовник може попросити що завгодно, ну, він може попросити, чи є у вас
вас там матеріально-технічна база така, як, ну, якщо це зборка меблів, що це повинні бути там якісь специфічні інструменти, що це повинно бути автомобіль, яким ви привезете там цей товар, ці ліжка, ці, у вас має бути там грузове авто, яке довезе ці ліжка, матраци, стільці до місця знаходження замовника. Отакі от речі теж можуть бути прописані. І, звісно, це може бути як власне, так і орендоване. Якщо у вас немає власного великого автомобіля, ви можете надати, що це буде орендоване, або договір з компанією-перевізником, що ви саме з нею працюєте на отаких умовах, і, звісно, що оплата буде входити у вартість закупівлі, що не потрібно буде окремо оплачувати замовнику цю доставку, да, що це буде входити у вартість закупівлі. Тобто, таким чином, ще дуже часто, коли замовники просять наявність обладнання та МТБ, вони просять, що якщо це орендована матеріально-технічна база, то строк оренди такого договору повинен перекривати строк дії договору, який він укладе з вами в результаті закупівлі. Тобто, на це теж звертайте увагу, щоб ваші оці договори оренди або договори на логістичні, вони перекривали строк, який вказаний в договорі на закупівлю, в тендерному договорі. Щоб не було такого, що вас відхилять із-за того, що строк оренди або строк по цих договорах не перекриває кінцевого строку дії договору. Щоб оцей момент ви уникли. Ну, по першому критерію, я не знаю, будь ласка, якщо у вас якісь запитання, пишіть, щоб всі почули, і я вам на них відповіла. Другий пункт, він може бути, як ви розумієте, може не бути, але матеріально-технічну базу зазвичай просять замовники. Другий пункт – наявність в учасника працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід. Ну, теж варто сказати, що всі документи, довідки замовник може попросити як у формі там якоїсь своєї таблички, так і у формі довідки. Це може бути ваша довідка, там в довільній формі, інформацію про. Якщо він просить інформацію про те, що у вас є працівники, які мають необхідні знання та досвід, ви реально робите довідку. У мене є працівники, які мають необхідні знання та досвід для виконання предмету договору. Все. Ну, тобто, отаким чином. Дивіться уважно, що просить замовник. Якщо він просить, дайте мені інформацію про працівників, що у вас є збиральники меблів, що вони, якби там, у них така-то компетенція, що вони розбираються в тому, що вони роблять. І, звісно, надайте довідку заповнену і плюс документи, що ці працівники у вас є. То ви повинні будете надати, вони можуть попросити там трудові книжки, можуть попросити іншу інформацію, і також вони зазвичай просять, якщо просять трудові книжки або інший там документ, буває часто просять довідку з бухгалтерії про те, що у вас ці працівники в штаті, дуже часто таку довідку просять замовники, вона форми відповідного зразка, і ви її будете просто вкладати в документи, і, звісно, замовник буде бачити, що у вас такі працівники в наявності. Таким чином буває. І чим по працівниках, ну, я сказала, чи це може бути довідка в довільній формі, чи це може бути там якась табличка, ви вивчаєте, що хоче від вас замовник, і готуєте свої документи, подаєте на участь у закупівлі. Третій пункт. Він трошечки змінився. Наявність документа підтвердженого досвіду виконання аналогічних за предметом закупівлі договорів. Що я тут вам раджу зразу ж уточнювати у замовника? Оскільки цей критерій змінився, раніше замовники могли вимагати один договір, да, не більше
раніше одного договору. Тепер, як ви бачите, критерій змінився. Замовники можуть вимагати два і більше договори, ну, тобто кілька договорів. Це може бути один договір або кілька. Що таке аналогічних за предметом закупівлі? Замовники часто пишуть, що аналогічним предметом закупівлі вважається, і пишуть, що саме. Якщо замовник, а ви, наприклад, поставляєте, робите поставку, виготовляєте там ліжка, але ви цілком реально можете поставляти стільці. Або ви робите якісь одні ліжка, а замовник купляє там інші ліжка, і, звісно, ви прописуєте, а от я отакі ліжка поставляв, але отакі, як ви хочете, я вам можу надати поставити. Чи буде це вважатися, ну, от якщо в мене я поставляв такі ліжка, аналогічним предметом договору. Тут замовники некоректно розуміють те, що прописано в законі. Вони вважають так, що предмет закупівлі – це згідно, саме предмет закупівлі вони вважають, що це згідно коду класифікатора. Як ми бачимо тут фрази «за предметом закупівлі договору, договорів». Тому якщо ви не впевнені, що там код класифікатора той самий, але можуть бути якісь там модифікації ліжок цих, будь ласка, перепитуйте, задавайте запитання до замовника, чи може це вважатися аналогічним договором, якщо ви поставляли ліжка з ортопедичним матрасом, а замовник хоче звичайні ліжка, код класифікатора той самий, чи можна згідно предмету договору вважати, що ті ліжка, які ви поставляли, таким самим предметом, ну, тим самим по договору. Потім, які ще тут можуть бути обмеження? Обмеження можуть бути по сумі. Дуже часто замовник пише, ну, є такі замовники цікаві, які пишуть, а сума по договорах повинна бути не менша тої, яка у нас от тендерна. Це дискримінація, це вимога, яка обмежує вашу участь, вашу можливість. Навіть якщо у вас договори на більшу суму, все рівно, будь ласка, або замовник купляє меблі на 200 тисяч, а вам вимогу пише, що у вас повинні бути аналогічні договори на суму не менше, ніж 500. Чого він так захотів? Це дискримінаційна вимога. Будь ласка, прописуйте, вимагайте, щоб замовник прибирав таку вимогу. Потім ще по дискримінації, по періодах. Буває таке, що замовник вимагає, що договір повинен бути там за якийсь конкретний рік. Це теж дискримінаційна вимога. Ну, звісно, ви дивитесь, щоб це була якась ну, там, період там, не менше там, 3 років там, чи не більше 3 років, щоб це було більш-менш підчинне законодавство. І ви подаєте такий аналогічний договір. Договір подається з усіма додатками. Тобто, якщо ви, у вас є якісь додатки до договору, ви їх не додали, то, звісно, це буде неповний договір і, на жаль, якщо замовник вас відхилить, то він буде правий, тому що ви не подали повністю весь договір. Потім ще нюанс. Якщо ви не хочете показувати тих контрагентів, з якими ви працювали по договорах, ну, тут можна сказати фразу, ну, тут не потрібно тоді йти на тендер, тому що інформація є доступною, відкритою. Крім того, коли, якщо ви працюєте з державою, то ці договори там показуєте ви чи не показуєте, вони і так будуть все рівно в системі, вони будуть в ЄДАТі. ЄДАТа – це такий ресурс, де замовники, коли укладають договори, вони зобов'язані їх туди оприлюднювати, тому що це казначейство, щоб казначейство пропустило оплату, вони оприлюднюються ці договори в ЄДАТі. В ЄДАТі за них звітуються, тому якби крім того, цей договір буде в системі ProZorro. І якщо ви, типу, ой, я не хочу, щоб мій договір з іншим замовником був вам тут показувати, і він був засвітився. Ну, це не зовсім правильно, тому що він і так уже засвічений багато в яких ресурсах. Чи можна подавати договори не з державою, а комерційні договори? Так, можна подавати комерційні договори. Тільки єдине, що, щоб предмет закупівлі був ідентичний тому, що в
ви будете продавати цьому замовнику. Щоб все там продаєте ліжка, купляє цей замовник ліжка, ви тим по комерційному договору не з державою продавали ліжка, саме ці, окей, ви можете давати скановану копію такого договору в систему. Договори, як правило, просять, щоб були закриті. Діючі договори давати не можна. Можна давати договори закриті фінансовими документами. Тобто накладна, там акти виконаних робіт, все у вас повинно бути закрите по цьому договору. І його ви подаєте, діючі договори подавати не можна. Що ще таке цікаве можуть бути фішечки по договорах, з чим я зіштовхувалася? Ну, напевно, от із того, що я згадала, все, що хотіла сказати, я сказала. Про листи відгуки не сказала, бачите? Дуже часто до виконаних договорів замовники просять листи відгуки. Це не є дискримінаційна вимога. Лист відгука від того від того замовника, з яким ви працювали по цьому договору, щоб він був там, наприклад, не більше місячної давнини відносно дати подання документів замовника, і щоб такі документи, ну там було написано, що у вас все добре, до вас претензій від такого замовника не було. Ну і ви даєте, берете цей лист відгук. Я взагалі не розумію змісту цих листів відгуків. Вони нічого абсолютно не дають ніякої інформації для замовника. Ну, замовники такі листи відгуки просять. Тому якщо просять, окей, робіть такі листи відгуки. Ну, тут нікуди не дінешся, відскануєте цей лист відгук і до цього договору прикріпите у пропозицію. Бачила, є запитання, вже розкажу про все, або зараз відповім, і тоді перейду до фінспроможності. Це новий критерій, якого раніше не було. Так, в меблях не було. Так, в якому вигляді має бути надане підтвердження наявності обладнання, якщо воно не орендоване? Хто має видавати цей документ? Цей документ ви будете робити, це буде у вас довідка у вигляді, там, ну, в залежності від того, що замовник попросив. Якщо він вам дав табличну форму, ви просто будете зазначати, що у вас там яке обладнання є, наприклад, якісь там станки він хоче, щоб у вас, чи є вони, або у вас є станки, ви будете дивитися те, що у вас реальне обладнання є, ви будете це зазначати, що воно не орендоване. Навпаки, тут треба заходити навпаки. Якщо у вас воно власне, то окей, ви просто його перелічите або в цій довідці, або в цій табличці ви вкажете і на нього подасте, що у вас, якщо ви там купляли якийсь дрель, ви покажете, можете копію там документа про покупку цього дрелю, ну, тобто пропишете, ну, покажете, що у вас це обладнання є. Якщо воно навпаки орендоване, то у вас має бути договір оренди підписаний, або якщо це по логістиці, у вас має бути підписаний договір на перевезення, і ви цей договір, копію договору будете сканувати і включати. Ви будете писати, що у вас цей склад орендований, і подавати договір оренди. І договір оренди повинен буде перекрити тривалість вашого договору закупівельного. Щоб не було такого, що у вас завтра спливає договір оренди, а термін там дії вашого тендерного договору буде до кінця року. То ви дивіться, щоб ці договори, якщо ви бачите, що у вас спливає договір оренди, продовжіть його на той період, щоб все було, ну, нормально. Щоб вас не відхилили із-за того, що, ну, ви якби по суті не зрозуміло, чи будете ви продовжувати цей договір оренди, чи зможете ви, чи буде у вас спроможність виконати умови договору, чи буде у вас цей склад далі знаходитися в оренді. Ну, тобто, якщо ви розумієте, що у вас є отакі нюанси, то, будь ласка, готуєте і показуєте замовнику, що ви є благонадійним учасником. Переважна більшість довідок та листів, просто абстрактна писанина та витрачання часу, але вимоги є вимоги, тому якість створення цієї макулатури є запорукою перемоги. Ну, тут якби я з вами погоджуюся, але з іншого боку, ви маєте розуміти і
замовників, тому що у нас зараз дуже багато різних випадків, і вони хочуть, щоб їм виконали якісно. По-перше, виконання того, що вони закуповують, було якісне, і по-друге, ну, ви розумієте, що у нас кожен зараз намагається на ринку вижити, це складно, конкуренція досить велика, і замовник так само це розуміє. Він хоче закупити якість, він хоче, щоб до нього прийшла компанія, з якою у замовника потім не буде проблем. І він буде розуміти, що так, є такий документ, є такий документ, ця компанія є благонадійною. Або якщо замовник нічого не буде вимагати, ніяких документів, то в нього не буде можливості зорієнтуватися, чи цей учасник є благонадійним. І чи не, там, не буде потім якихось негативних наслідків, судів і так далі, те, що нікому не потрібно. Четвертий критерій – те, що у нас нове в законі, воно було мінус два закони назад, тепер воно потім його прибрали, цей критерій, і тепер він знову є в законі. Наявність фінансової спроможності, яка підтверджується фінансовою звітністю. Фінансова звітність. Що це за документи? Ну, звісно, юридична особа і фізична, якщо ви ФОП, то тут можуть бути, не можуть, тут будуть відрізнятися документи. У юридичної особи звіт, звіт про фінрезультати, баланс, тобто це все може подаватися, звіт про рух грошових коштів, це все може, ну, фінансова звітність, ви йдете до себе в бухгалтерію і говорите, як правило, це річна звітність, що мені потрібно подати на тендер річну звітність. Ваш бухгалтер з формочки викопійовує, робить вам цей звіт, дає баланс, і все, і ви дивитеся, що, ну, скануєте і включаєте в склад вашої тендерної документації, пропозиції. Якщо ви ФОП, то, звісно, ви будете брати документи, як умовно фінзвітність, в залежності від того, яку ви ведете форму господарювання, ви будете у своїй податковій так само брати, ну, якби умовно звітність. Вона не буде така, як у юрособи, але фактично ви все рівно будете брати звітність. Що це може бути за звітність і за який період? Вона може бути річна, ну, точніше, як правило, вона буде річна, і ще замовники часто вимагають проміжну звітність проміжкову, наприклад, проміжна звітність, це може бути за півроку, за квартал, або там за три квартали, теж можуть такі ж фішки вимагати, але я вам раджу, так як у нас написано в законі, то давайте річну звітність, навіть якщо вимагається там за квартал, давайте річну звітність і квартальну. Чому? Тому що звітність, вона є річною, да? І плюс у нас є обмеження. Раніше замовники дуже маніпулювали учасниками, вони прописували, що, типу, давайте нам, вони робили закупівлю на 200 тисяч, а звітність вимагали на півмільйона. І, на жаль, цей критерій відсіював малий і середній бізнес від участі у закупівлях. Тепер у нас є частина третя. Частина третя статті 16 говорить наступне. У разі встановлення такого кваліфікаційного критерію, як фінансова спроможність, замовник не має права вимагати надання підтвердження обсягу, як ви бачите, річного доходу у розмірі більшому, ніж очікувана вартість предмета закупівлі. Саме тому я говорю, давайте незалежно від того, що замовник вимагає там квартальний звіт, давайте річний звіт. І саме, ну, щоб виконати частину 3 закону, або коли ви бачите, що замовник вимагає некоректно, ви можете їх носиком тикнути в частину 3 статті 16 і написати, ви пам'ятаєте, да, що задавання запитань є абсолютно анонімним. Тобто замовник не буде знати, що саме ви задали таке запитання. В нього не буде оцього упередженого ставлення, що ай-яй-яй, це ж той поганий учасник, який в мене щось там запитував. Тобто він не буде розуміти, хто саме задавав йому це запитання. Тому можете не боятися, що до вас буде якесь упереджене ставлення, якщо ви будете задавати запитання. Ні, не буде, тому що замовник не бачить, хто до нього звертається з запитаннями. Не бачить назви компанії, але якщо ви самі не напишете, що я там ФОП такий, то і задаю вам таке запитання. Я вам не раджу ідентифікувати себе,
щоб, ну, звісно, до вас не було потім упередженого ставлення і негативного такого от враження про вас. Отже, що, якщо закупівля на 200 тисяч, то замовник не має права вимагати більше, ніж на 200 тисяч вашу звітність. Якщо ви берете участь у конкретному лоті, наприклад, 10 лотів, ви заходите на лот номер 3. Вартість лоту, так само от, вартість вашого річного доходу не повинна перевищувати, ну, якби замовник не може вимагати, щоб така ваш річний доход був вищий, ніж вартість вашого лоту. Тобто, отаким чином до вас мають прописувати вимоги згідно нашого нового критерію фінансова спроможність. Зрозуміло, так, що якщо ви юрособа, йте до себе в бухгалтерію, говорите згідно документів, які вимагає замовник, вам бухгалтер роздруковує, дає ці документи, ви їх копіюєте і включаєте у тендерну пропозицію. Якщо ви ФОП, ви йдете, звертаєтеся в органи податкової і берете теж звітність річну, яку ви оформлюєте, подаєте в залежності від форми господарювання. І теж копіюєте і вкладаєте у тендерну пропозицію. Те, що хотіла сказати по самих критеріях. Тепер я буквально кілька слів скажу про частинку третю, абзац другий. Буває таке, що ви залучаєте співвиконавців. Пам'ятаєте, говорила, що співвиконавці, там стаття 22, ось це другий пункт, момент, де ми будемо зустрічати інформацію про співвиконавців, і завтра в статті 17 ми теж будемо говорити, якщо ви залучаєте співвиконавця, то що потрібно, які документи на них надати. У яких випадках тут можна по кваліфікаційних виконанню кваліфікаційних можна залучати співвиконавців? Або якщо ви їх залучаєте, то до яких пунктів ви їх можете кваліфікаційних критеріїв залучити саме їхні спроможності? Якщо для закупівлі робіт або послуг, нам тут підходять послуги, якщо це там послуги з монтування, товари сюди не відносяться. На жаль, коли ми продаємо товари, ми не можемо залучати співвиконавців, ну або там когось залучати до нашої закупівлі, да, до наших продажів. Це лише у послугах. Якщо ми виконуємо послуги з монтажу, то замовник може, якщо замовник встановлює кваліфікаційні критерії, такі як наявність обладнання та матеріально-технічної бази або наявність працівників, які мають необхідні знання та досвід, учасник може для підтвердження своєї відповідності таких критеріям залучити потужності інших суб'єктів господарювання. Тобто до цих двох пунктів, до пункту 1, якщо ви робите монтаж і ви плануєте або зборку, ви плануєте залучити інших співвиконавців, ви можете це зробити по першому і по другому пункту. І навіть можете про них подати кваліфікаційні критерії. Якщо у вас немає якогось обладнання та матеріально-технічної бази, а вашого співвиконавця є, будь ласка, ви можете залучити по першому і по другому критерію, тільки за умови, що ви їх офіційно залучаєте, про них будете давати довідку, що вони у вас співвиконавці, і про них адресу, ну, тобто всю інформацію будете по них давати, то ви можете їх залучити по першому і другому пункту. Третій і четвертий пункт, якщо вимагає замовник у документації, ви повинні виконати самі, надати документи про себе. Договори співвиконавців, от саме, що вони мають досвід виконання аналогічних договорів, ви, на жаль, не можете, якщо замовник вимагає аналогічні договори, на жаль, ви не можете залучити договори співвиконавців. Ви повинні залучати свої договори. Потім фінансова спроможність по четвертому пункту. Якщо ви залучаєте співвиконавців, ну, звісно, логічно, ви фінансову спроможність показуєте по своїй компанії. Оці два пункти, будь ласка, якщо залучаєте співвиконавців, можете про них показувати, на них саме, як виконання цього критерію можете
показати їхню інформацію. А це те, що я хотіла сьогодні сказати по 16 статті. І плюс, якщо ви об'єднуєтесь, об'єднання учасників, це пам'ятаєте, це не співвиконавці і субпідрядники, а саме об'єднання. Да? У вас є материнська компанія, об'єднана юридична особа або основна юридична особа. У разі об'єднання учасників, підтвердження відповідності кваліфікаційним критеріям здійснюється з врахуванням узагальнених об'єднаних показників кожного учасника такого об'єднання на підставі наданої об'єднанням інформації. Тобто ви будете вирішувати найвірогідніше розподіляти між собою обов'язки і показувати саме, яка компанія буде технічно виконувати і, звісно, на неї будуть надаватися технічні спроможності. Це те, що я хотіла сьогодні сказати по кваліфікаційних критеріях. На сьогодні у вас не буде, буде коротеньке завдання, ну я його, напевно, об'єднаю завтра. У вас буде на завтра таке більше, на цілий тиждень у вас буде виконання двох завдань по сьогоднішньому і по завтрашньому заняттю. Тому, якщо у вас немає у чатіку ніяких запитань, а я дивлюся, що у нас ось ще є пунктик, в якому вигляді має бути, ага, хто має видавати, я відповіла, переважна більшість так, теж ми про це поговорили. Окей, я бачу, що запитань немає, я сподіваюся, що вам по статті 16 все зрозуміло. Якщо будуть ще якісь додатково у вас запитання, будь ласка, я доступна в чатіку, додавайтеся до нас, якщо хтось ще не приєднався, і, звісно, задавайте питання. Наше заняття продовжиться завтра, теж об 11 годині. У середу, 29 числа. Вибачте, так, у середу. Да, у середу. Да. А то вже декілька разів я хотіла зауважити цей момент. Це я вибачаюсь, бо в мене кожен день абсолютно заняття різного формату, тому в середу наші заняття продовжаться з вами. Ми розглянемо з вами повністю статтю 22, розглянемо статтю 17, коли можуть відмовити учаснику від участі в закупівлі, розглянемо з вами обов'язково забезпечення пропозиції, забезпечення договору. Це дуже важливий такий момент, який, як бо не всі учасники розуміють, як таке забезпечення подавати, в чому різниця пропозиції договору, тобто це все розглянемо. І проєкт договору обов'язково розглянемо теж на нашому занятті в середу. І крім того, ми з вами ще розглянемо, коли ви будете подавати вимоги, змінити в документах якусь там дискримінацію, якщо до вас прописали. І також ми з вами будемо в середу, я вам покажу, де дивитися ці вимоги. Ми зайдемо, прям скачаємо тендерну документацію, і подивимося, як зараз замовники прописують вимоги. Це можуть бути різні вимоги, але вони будуть в контексті статті 22. Тому все це буде у середу. А зараз я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що я вас не сильно затримала і вам було з нами приємно. Юля, дуже вам дякуємо за сьогоднішній семінар. Тоді у середу об 11:00. Всім до зустрічі, гарного дня. Всім па-па, гарного дня. Бачення.